школі, здається, кожен з нас проходив на правознавстві права і обов'язки громадянина. Якщо таке було, ви, скоріш за все, кивнете або ствердно мигикнете. А тепер я хочу задати вам два питання з зірочкою. Перше. А чи пам'ятаєте ви права і обов'язки громадянина? Ну і друге. А чи цікавилися ви, як створювався інститут громадянства в історії? Привіт, Наташні! Влад з вами. І я повернувся після доволі довгої перерви. Я сподіваюся, постійні глядачі канала мене вибачать за це. Але повірте, воно того варте. Сьогодні ми заглибимося в інститут громадянства. Цей ролик буде доволі довгим, тому я рекомендую взяти щось поїсти і попити. А ми розпочинаємо. Як рабство сформувало інститут громадянства в період античності? Давні часи. Наша подорож починається з давніх ізраїльтян. Вони, на відміну від своїх сучасників, розвинули унікальне розуміння себе як окремого народу. Їх космологія, їх розуміння Всесвіту було зовсім інше порівняно з сусідами. Одним із неприємних сусідів для ізраїльтян були вавилоняни. У них була своя космологія, де на вершині був бог Мардук, і в нього були інші боги – аристократія. А що ж люди? Люди були створені для служіння богам. Тобто вони були щось подібне до рабів або селян. Жодних прав і купа обов'язків. А от тодішні ізраїльтяни бачили речі інакше. У них був єдиний, всемогутній і всезнаючий, але добрий Бог, якому вони поклонялися – Яхве. Вони вважали, що зло та несправедливість, включаючи рабство, не є божественними указами. Це, скоріше, результат вчинків людства, які не подобалися доброму і доброзичливому Яхве. Ця відмінна космологія призвела до поняття універсальної рівності серед ізраїльтян. Тобто усі, хто прийняли священний договір, заповіт Яхве, ставали однаково рівними перед Богом, а відповідно рівні між собою, що накладало на них певні обов'язки, такі як дотримання шабату. Ця ідея, хоча відрізняється від нашого сучасного розуміння громадянства, була її попередницею. Тобто саме вона сформулювала перші первинні права і обов'язки для людини у суспільстві. Давні греки. Тепер ми зміщуємося в часі трохи вперед і прибуваємо до нашого наступного пункту призначення – Давньої Греції. Ця цивілізація, що подарувала нам філософів, воїнів, а найголовніше до нашої розмови – це місце, де були створені перші міста держави – поліси. Тут поняття громадянства зробило великий крок вперед. Скоріш за все, це сталося через укорінений у греків страх перед рабством. Бо як це працювало у той час? Ви – селянин, що просто оброблює землю. Повз проходить якийсь військовий підрозділ, якому немає що робити і не вистачає грошиків. Він просто захоплює вас, бере у рабство, доставляє до найближчого міста полюсу і продає там на ринку рабів. І отримує за це гроші. Але якщо ти був громадянином полюсу, то в тебе була яка-не-яка, але безпека, бо ти жив за стіною міста. У давній Греції загроза рабства нависала над багатьма. Будь-який грецький фермер міг потрапити в борги, потім, відповідно, і в рабство. Для багатьох ця доля була гірше за смерть. І саме це спонукало греків усвідомлювати усю цінність свободи. Тому, коли доходило до війни, давні греки боролися не лише за славу і багатство, але й за те, щоб не потрапити в полон і відповідно в рабство, тобто втратити свою свободу. Але греки боролися за свою свободу не лише на полі бою. Вони також робили це у власних політичних установах. Адже грецький поліс був оснований на номосі – верховенстві права. Це означало, що жодний чоловік, незалежно від його статусу чи багатства, не вважався вищий за закон. А от якщо була особа, яка вважала себе вищим, то її називали тираном і намагалися випхати із міста під 3 чорти. Поліс був заснований на понятті громадянства, тобто кожний чоловік, що був народжений у спільноті, відповідно мав певні права і обов'язки перед нею. Ідея, що люди, як громадяни, повинні жити під верховенством закону, була революційна.
дякуємо грекам за те, що вони створили такий фундамент для нашого сьогодення. Проте в ті часи Греція не була єдиною державою. І як ми повинні пам'ятати з уроків історії, чи можливо з голлівудських фільмів, я не знаю, як вам зручніше, в Греції існували два великі міста-поліси, про які знає кожен. Це Спарта та Афіни. Так от, вони мали доволі різні підходи до громадянства, але одну спільну рису – працю рабів, яка дозволяла їхнім громадянам більше займатися громадським життям. У Спарті, відомій своєю військовою майстерністю, громадяни покладалися на працю захоплених рабів. Їх називали гелотами. Гелоти виконували будь-які повсякденні завдання, а також працювали в полях. Це звільняло спартанських чоловіків для жорстких військових тренувань. Саме праця гелотів дозволяла спартанцям бути такими майстерними у війні і виконувати свої громадські обов'язки. У Афінах, колись демократії, ситуація була трошки іншою, але в цілому схожою. Тобто афінянин, громадянин повинен був виконувати ті самі обов'язки. Там було багато професійних воїнів, але їхні достатки були не досить великими, тому вони повинні були досить добре слідкувати за своїм фінансовим становищем, щоб не втрапити в борги і, відповідно, в рабство. А відповідно, якщо ти потрапив до рабства, то ти вже не можеш приймати участь у війні як воїн, і ти не можеш впливати на громадське життя як громадянин. Щоб громадянин приймав участь у війні і політичному житті з ентузіазмом, Афіни розробили спеціальну економічну і політичну програму для громадянина. Ця програма або система дозволяла мінімізувати ризики потрапляння в борги, особливо під час війни, а також дозволяла голосувати за ті питання, що впливали на його, громадянина, життя. Погодьтесь, це непогано стимулювало би будь-кого брати участь у громадському житті, адже не потрапити в борги і не стати рабом – непогана ідея. Таким чином, чи то була військова підготовка у Спарті, чи політичні дебати в Афінах – неважливо. Важлива праця рабів. Саме вона підтримувала міста, поліси і громадян, адже без цієї праці міста були приречені. З іншого боку, саме громадяни билися за те, щоб не стати рабами, адже вони розуміли, що таке бути рабом. Перед тим, як ми покинемо давню Грецію, я пропоную зупинитися ще на хвилинку і розглянути погляди двох найвеличніших філософів того часу – це Платона і Арістотель. Платон уявляв громадянами військовий клас, на кшталт спартанців. Усе їх життя було пов'язано з підготовкою для війни. Вони разом тренувалися, ділили спільну їжу і обговорювали спільні громадські проблеми. Це зміцнювало зв'язки у громаді, а статус громадянина успадковувався. Також за неголосування були штрафні санкції, а головним було верховенство закону. Також важливо було демонструвати повагу до соціальної і політичної системи. Арістотель, з іншого боку, вважав, що бути громадянином – це мати певну роль в управлінні урядом. На його думку, якщо ти не брав участь у справах своєї громади, ти або звір, тобто хтось з дикого лісу, або Бог, тобто хтось настільки могутній, що йому не потрібна жодна допомога. Арістотель вважав, що справжнє громадянство може з'явитися лише у маленьких містах-державах, адже щоб приймати повноцінну участь у житті громади, ти повинен знати інших громадян і добре їх розуміти. Римська республіка та імперія. На відміну від грецьких полісів, які часто робили рабами людей, яких вони завойовували, або навіть колись своїх громадян, Рим давав набагато більші можливості до територій і людей, яких вони підкорювали. Завойовані народи могли отримати певну форму римського громадянства, хоч і другого сорту. Так, вони не могли голосувати на Римській асамблеї, проте вони були захищені за законом, могли мати економічну діяльність, а також одружуватися з римськими громадянами. Публічні церемонії, бані, ігри та суспільне життя – це те, що було клеєм і тримало суспільство разом. У Римі громадянин визначався і представлявся через свої дії з майном. З часом це призвело до поняття власності. Це поняття врешті-решт розвинулось до того, що був юридично сформований статус особи, а потім відношення особи до майна. І нарешті визначення майна як власності особи. Тобто є якась певна оця особа, і це будівля або земля її власність або її майно. В кінцевому підсумку власність
захищене законом, служила особі захистом від свавілля держслужбовців і державних інституцій. Римська армія також відігравала значну роль у формуванні громадянства. По-перше, це був один із способів отримання римського громадянства. А для римських громадян це був обов'язок служити в армії. Це ще більше розширило інклюзивність римської моделі, пов'язуючи службу в армії з громадською ідентичністю. Коли ми переходимо від Римської республіки до імперії, то ми можемо побачити, що поняття громадянства зазнає драматичних змін. Тепер ви вже не просто громадянин якогось соціуму, ви громадянин імперії. The Republic will be reorganized into the First Galactic Empire. Це було стратегічним кроком римлян, які зрозуміли, що громадянство імперії легітимізує їх правління на завойованих територіях. Проте з розширенням громадянства і кількості громадян воно еволюціонувало. Тепер воно не було суто політичним, адже все вирішував імператор, інколи сенат. Проте ви були захищені законом і відповідальні перед судом. Відносини між римською армією і інститутом громадянства також змінилися. Якщо в республіці громадянин зобов'язувався служити в армії, або це був спосіб отримання громадянства, то вже в імперії армія ставала більш професійною. Відповідно, менше людей хотіли служити або потребували цього. Екстремальна земельна нерівність ще більше це ускладнило. Адже коли ти громадянин-солдат, який не має великої кількості землі і можливостей, то ти зобов'язаний служити. А якщо ти великий поміщик, у якого багато грошей і землі, ти просто можеш дати хабар і, відповідно, не служити в армії. Це був один з багатьох факторів, що підштовхнув до розпаду республіки і зростання диктаторів. Римське громадянство не було бінарною категорією громадянина та негромадянина. Насправді там було багато варіацій і можливостей, і відповідно різні, доволі складні і специфічні відносини. Але навіть жінки, які були забуті у більшості інших суспільств, тут мали свій громадський статус – допоміжні громадяни. Коли ми доходимо до кінця саме Західно-Римської імперії у 476 році, ми отримаємо кардинальні зміни у сенсі громадянства. У Західній Європі падіння Римської імперії призвело до появи двох гілок влади – релігійної та світської, що призвело до кардинальних змін і впливу на поняття громадянства. Але про це ми поговоримо трохи згодом, коли дійдемо до середніх віків. А поки пропоную повернутися до Риму, але його східної частини. Візантія – Східна Римська імперія. Тут релігійна і світська влада були об'єднані в особі імператора. Імператор Юстиніан, що правив у VI столітті, мав особливе бачення громадянства. Він вважав, що громадянство – це жити з гідністю, не завдаючи шкоди, і віддавати належне усім у суспільстві. Під керівництвом імператора було створено Кодекс Юстиніана. Це був не просто перелік законів, а величезний правовий каркас, який особливо враховував права і обов'язки громадян. Кодекс Юстиніана висвітлював багато аспектів громадянства. Перш за все, він підтверджував рівність громадянина перед законом на базі ідей римського та грецького права тих часів. Але також він його розширив, підкреслюючи не лише права, але й обов'язки громадянина, такі як податки та служба в армії. Громадянин був зобов'язаний служити в армії, але також цей кодекс показував його права та захищав солдатів. Тобто він продовжував римську традицію, яка пов'язувала війська і громадянську ідентичність. Кодекс також висвітлював відносини між громадянами та рабами. Тобто тепер раб отримував певний захист, а рабовласник отримував певні обмеження стосовно своєї власності. Тобто це впливало на загальне суспільне відношення між власниками та рабами. Від давніх ізраїльтян та Візантії ми бачимо, як поняття громадянства формувалося та еволюціонувало в залежності від соціальних, економічних та політичних потрясінь. Але тут стаються середні віки. І відбувається певний поворот.
Релігійний вплив на інститут громадянства. Середні віки. В середні віки концепція громадянства набуває нових вимірів. Тепер вона вже не пов'язана з містом-державою або імперією. Вона набуває нових сенсів з релігійною ідентичністю. Почнемо з аристократії, правлячого класу середніх віків. Так, це ті люди, що володіли великою кількістю земель, великими фінансовими можливостями, а також великою владою. Але їх статус був не лише про багатство і владу, а також про обов'язок та відповідальність. Аристократи були захисниками своїх земель та свого народу. Від них чекали лідерства, підтримки порядку та захисту земель від зовнішніх загарбників. За це їм надавалися певні права та привілеї. Наприклад, право збирати податки, а також чинити правосуддя. Але з певного боку це можна назвати як і обов'язком. Крім того, роль аристократії не обмежувалася лише світською сферою. Також вони були ключовими гравцями і в релігійній сфері. Багато аристократів були покровителями церков. Вони фінансували будівництво храмів та монастирів, або навіть підтримували цілі ордени. Крім того, іноді вони приймали обітницю і ставали лицарями на службі у церкві. Тепер звернімо вашу увагу на іншу впливову групу під час середніх віків – духовенство. У християнському та мусульманському світі духовенство відігравало дуже важливу роль. І не лише релігійну, вони впливали на суспільство, владу і взагалі усі процеси в цілому. Почнемо з головної особи у католицькому світі – Папи Римського. Саме ця людина або персона давала королям їхню легітимність, адже саме Папа Римський давав корону. Як приклад, Данилі Галицькому. У християнських землях єпископи були дуже впливовими особами, адже вони не лише правили своєю отарою віруючих, але й впливали на багато інших політичних процесів. Вони адміністрували великі землі церкви, мали значний вплив і відігравали ключову роль у тому, що відбувалося на вірених їм територіях. Вони збирали податки, здійснювали правосуддя та навіть інколи правляли цілими арміями. На ісламському сході духовенство, улама, мало трохи іншу роль. Хоча зазвичай вони не мали такого великого політичного впливу, як християнські священники, проте вони були стражами ісламського права або шаріату, тобто відігравали вирішальну роль у правосудді. Улама були вченими та юристами, відповідальними за тлумачення Корану та висловів та дій пророка Мухаммада. Вони видавали правові думки або фатви і працювали суддями. Їхня влада не була політичною, а випливала з їхнього уміння тлумачення ісламського права. Отже, чи то були християнські єпископи на Заході, чи то ісламські улама на Сході, духовенство відігравало дуже важливу роль у середні віки. І це була не лише релігійна роль, духовенство було важливим також соціальним та політичним актором у ті часи. Продовжуючи наше дослідження громадянства у середніх віках, треба обов'язково звернути свою увагу на селян. Це були звичайні люди – фермери, робітники, і вони складали більшу частину населення. Їхнє життя часто було важким, а статус низьким. Проте вони відігравали важливу роль у суспільстві. На території колишньої Західно-Римської імперії падіння Риму призвело до значних змін у соціальному і економічному житті. Великі вілли та маєтки занепали, а та велика сільськогосподарська діяльність, що вони робили, була замінена на більш малу і самодостатню фермерську. Селяни, які працювали на цих фермах, не були громадянами у нашому розумінні. Вони були повністю залежні від свого господаря – феодала. З часом статус цих селян почав змінюватися. Розповсюдження християнства принесло нові ідеї про гідність і рівність і цінність кожної особистості, незалежно від її походження. А доленосні події середніх віків, такі як війни, голоди та чорна смерть, призвели до сильних економічних та соціальних змін. У деяких місцях через нестачу робочих рук селяни ставали більш гідними і більш важливими членами суспільства. В інших місцях їх продовжували угнітати та пригнічувати. Також продовжувала існувати концепція незалежних міст держав. Але на відміну від грецьких полісів, вони керувалися гільдіями купців. Вони були доволі незалежні по відношенню до своїх сусідів-аристократів. Громадяни таких міст не були підданими короля або аристократа і відповідно відповідали лише за законами і правилами цього міста, що давало їм багато свобод.
Вони не залежали від забаганок свого феодального господаря, а їх громадянство не було просто статусом, а активною позицією у житті спільноти. Щоб проілюструвати цю активну роль громадянина, давайте подивимося на картину з пізнішого періоду, але яка відтворює дух того часу – «Нічна варта» Рембрандта. На ній зображено групу міських вартових, очолюваних капітаном Францом Баннінком Коком та лейтенантом Вілемом ван Рейтенбургом. Жоден з них не є професійним солдатом. Вони усі – торговці, ремісники та купці. Таке собі ТРО Амстердаму. І Рембрандт зображує їхні емоції на картині. Вони не просто стоять там, вони діють, вони виконують свої обов'язки, вони втілюють активну громадянську роль. Громадянство перестало бути просто статусом, що накладає обов'язки, але і стало активною роллю, що відіграє особа у суспільстві. Це був процес, який тривав століття, але його коріння можна простежити саме до цих часів. Київська Русь. Що стосується наших територій, то у нас все було плюс-мінус так само. Проте важливо зазначити, що саме прийняття Київською Руссю християнства дуже сильно вплинуло на подальшу історію і зміни на нашій території. Це не лише вплинуло на релігійний ландшафт регіону, але й змінило культуру, літературу, мистецтво і політику. Ну і в цілому вплинуло на інститут громадянства. Володимир Великий зробив вибір у бік православного християнства, а не католицизму з західної частини, що відділило його від західного світу і поріднило з Візантією і іншими країнами, що сповідують православ'я. Завдяки цьому виникли нові форми організацій та управління в державі, такі як християнські громади, монастирі та єпархії. Якщо до прийняття християнства на території Київської Русі більшість звичайних людей були плюс-мінус вільні, і їх князь був таким собі патроном, що їх захищав, ну і збирав податки, то після прийняття християнства все значно змінилося. Нарощувалася влада саме феодалів і церков, а права і можливості для звичайних селян зменшувалися. Китай та Індія. Наше дослідження громадянства було б неповне, якщо б ми не звернули свою увагу на Далекий Схід, на території Індії та Китаю. У давньому Китаї концепції громадянства, як ми її розуміємо зараз, не існувало. Проте вони мали інший концепт – суб'єктів, які мали бути вірні імператору. Імператор, в свою чергу, вважався сином неба. І очікувалося, що він буде правити відповідно до мандата неба, такого собі божественного права, яке було надано йому ким? Правильно, небесами. Щось дуже дофіга небес. Але найголовніше, що цей мандат не був абсолютний. І якщо імператор правив несправедливо, інші могли скинути його і відібрати мандат, і передати його більш прийнятному сину неба. Це не є громадянством у сучасному розумінні, проте воно включає відносини між правителем та його підданими, що є основою сучасного громадянства. Переходячи до Індії, ми бачимо зовсім іншу соціальну структуру – систему каст. Ця система має глибокі історичні корені в Індії і, відповідно, ділить суспільство на групи з певними правами і обов'язками. І це далеко від сучасної концепції громадянства, яка акцентує увагу на рівності і індивідуальних правах. Я пропоную на цьому моменті зробити паузу і нагадати вам, якщо ви дивитесь цей ролик без підписки, то настав час зробити це і підписатися отут внизу. І пробити в дзвін, щоб не пропустити нові ролики. Формування основ сучасної концепції громадянства. Британія нового часу. Продовжимо нашу подорож часом і перенесемося до Британії в епоху глибоких і важливих змін. Ця епоха тривала від кінця 16 століття і до початку 18 століття і стала свідком народження нового соціального порядку і трансформації інституту громадянства. Середній клас зростав, міста розвивалися. Також відбувалися важливі політичні зміни, такі як англійська громадянська війна і славетна революція, які відіграли важливу роль у формуванні концепції громадянства. Протягом цього періоду Британія перетворювалася з феодального суспільства на капіталістичне. Старий порядок з його жорсткою ієрархією та домінацією релігії почав здавати позиції перед зростаючим середнім класом та купцями. Вони почали кидати виклик старій владі традиційної знаті і духовенства. Для звичайних людей Британії, як у містах, так і на селі, ці зміни мали глибокі наслідки. З ростом і диверсифікацією економіки з'являлися нові можливості для соціальної мобільності та економічного зростання. Однак слід зазначити, що ці зміни не приносили всім однаково користі.
приналежність громадянства все ще була пов'язана з власністю. А жінок знов прокатив. Також бідні та інші маргіналізовані групи були виключені з інституту громадянства. Однак зміни вже почалися, і боротьба за більш інклюзивну і демократичну концепцію продовжилася наступні сторіччя. Голландія та Франція. Концепція громадянства, що виникла в Британії нового часу, дуже сильно вплинула на інші європейські країни. Тому давайте перепливемо Ла-Манш і подивимося на дві країни континентальної Європи. Це Республіка Голландія і Франція. Ці два регіони, не дивлячись на їхню географічну близькість, мали доволі різні підходи до того, як сформувалося громадянство. У Голландській республіці значна частина населення була зайнята фермерством, ремеслом або торгівлею. І, як і в Британії, саме вони формували середній клас. Проте, по відміну від Британії, їх було набагато більше. І це були не кріпаки, які були обмежені владою феодала. Вони були вільні і створювали вільні економічні стосунки. У Голландській республіці була форма громадянства, що формувалася на економічній незалежності та участі у соціальному житті, що контролювалися законами та правилами міст. Навпаки, у Франції у той час влада консолідувалася у руках короля. Це була абсолютна монархія. І, відповідно, громадяни повністю залежали від його декретів. І що ж ми тут маємо? Якщо у Франції держава була найвищою сутністю над громадянами, і вона вирішувала, що і як робити, то в Голландській республіці це була спільність, там де громадяни вирішували, що їм і як робити. Монголи, мокшани, поляки та, звичайно, козаки. Поки концепція громадянства переосмислювалася на Заході, на Сході відбувалася інша еволюція. Повертаючись назад до території України, ми перейдемо від часів славетної Київської Русі до монгольського нашестя і до того, які структурні зміни це призвело. Монгольське правління вело нові адміністративні системи, а Московське князівство перейняло більшість з них і стало намісником монгольського царства на території колишньої Русі. А з часом воно ще й набирало могутності, захопивши, наприклад, Новгород. Консолідація влади призвела до того, що з'явилася нова аристократія, але вона повністю відрізнялася від того, що було у Західній Європі. Аристократичні титули надавалися і успадковувалися по закону і могли бути відкликані тільки у разі якоїсь сильної повинності або відлучені від церкви. Навпаки, у Московському царстві титули розподілялися і забиралися царем. А от релігійна влада майже не мала сили, та й не хотіла цим займатися, адже вона була частиною царської адміністрації. Ця ключова відмінність впливала на еволюцію громадянства спочатку у Московському царстві, а потім і в Російській імперії. Треба не забувати, що у Російській імперії до 19 століття було кріпацтво. Технічно майже всі звичайні люди були рабами в так званої аристократії і не могли нічого, бо були прив'язані до землі, яка належала аристократам. Однак на територіях, які спочатку перебували в князівстві Литовському і Польському, потім у Речі Посполитій, а потім у Австро-Угорській імперії, все було трохи по-інакшому, на щастя, адже селяни мали права. І їхні права і обов'язки визначалися законами і статутами місцевості, а не примхами господаря. У 15 сторіччі на південних кордонах почала формуватися нова військова спільнота. Це були козаки. Або, як з тюркської мови, вільні люди, або авантюристи. Спочатку цей термін застосовувався до тих людей, що приїздили туди сезонно на риболовлю, полювання чи збори меду. З часом їхня чисельність почала зростати за рахунок селян, що тікали від кріпацтва, а також з авантюристів, інших верств населення, наприклад, шляхти. Козацьке суспільство на той час було унікальним за своєю структурою і організацією. Воно було майже першою демократією, де всі рішення приймалися колегіально. Козацька Січ, або військово-адміністративний центр, гуртувався навколо Ради, яка була центром прийняття рішень, куди були включені усі верстви населення. Рада була верховною владою, яка приймала усі рішення – війни чи миру та будь-які інші. Також вона обирала гетьмана, військового лідера та інших посадовців. Козацькі володіння були поділені на курені – військово-адміністративні одиниці. Кожним куренем керував куренний атаман, якого обирали усі жителі куреня. Курені були автономні, кожен займався своїми справами. Проте всі вони разом брали участь у колективній обороні і адміністрації Січі. Ця структура дозволяла великий ступінь автономності та самоврядування,
що було одною з головної концепцій козацького громадянства. І ми знову повертаємося до військових, адже у козацькому суспільстві знову все було пов'язано з військовою службою. Кожний громадянин повинен був захищати Січ і приймати участь у військових походах. За це їм надавалися права і свободи у межах Січі, відповідно, участь у Раді, що давало приймати рішення. Це було кардинальною відміною від сусідніх земель, де було поширене кріпацтво. Козаки також були унікальними у своїх релігійних практиках. Так, вони були православними християнами, але були повністю незалежними від РПЦ. Вони мали власне духовенство, а їхні практики були не просто християнськими, а змішаними з традиціями і віруваннями цієї місцевості. Отже, козацьке суспільство було унікальною формою громадянства, порівняно з усіма сусідами. Ця концепція відіграла вирішальну роль у формуванні ідентичності і громадських очікувань українського народу. Конституція Пилипа Орлика. Вона також була відома як пакти та конституції прав і свобод Запорозького війська і була написана Пилипом Орликом, гетьманом України та Запорозьким військом у 1710 році. Ця конституція має дуже велике значення, адже вона встановила принципи поділу влади між законодавчою, виконавчою і судовою. Цю концепцію пізніше популяризував Монтеск'є, один з найважливіших філософів того часу, у формуванні ідей, які лягли в основу Конституції багатьох держав, таких як США. Статті 6.16 Конституції Пилипа Орлика переважно зосереджувалися на обмеженні повноважень гетьмана, найвищого військового чиновника в Україні, та створенні козацького парламенту, відомого як Генеральна Рада. Ця рада мала збиратися тричі на рік і складатися не тільки з Генерального штабу та полковників полків, але й з видатної та гідної особи з кожного полку. Ці статті також захищали права міст, обмежували оподаткування селян та бідних козаків та обмежували шинкарів. Генеральна Рада була важливим кроком до демократичної системи, оскільки вона розширювала представництво та участь у процесі прийняття рішень. Конституція також гарантувала, що король Швеції та покровитель України Карл XII підтвердив ці статті. Це було важливо, оскільки це забезпечувало зовнішню валідацію та підтримку Конституції, підвищуючи її легітимність. Однак важливо зазначити, що концепція громадянства все ще була пов'язана із статусом людини у військовій і політичній структурі. На жаль, не всі сегменти суспільства були включені або мали рівні права і обов'язки. Проте Конституція Пилипа Орлика відіграла важливу роль у формуванні ідентичності і демократичності громадських прав. Французька революція. Ідеї громадянства Голландської республіки і Конституція Пилипа Орлика лягли в основу більш радикального переосмислення інституту громадянства під час Французької революції. Революцію спричинили широко розповсюджені економічні труднощі, соціальна нерівність та зростаюче невдоволення нижчих класів монархією та привілеями аристократії. Революція почалася із звичайних людей Франції, які оголосили себе національною асамблеєю і поклялися не розходитися, поки не буде узгоджено нової конституції. Це було сміливе ствердження політичної свідомості звичайними людьми, вимога прав та обов'язків громадянства. У серпні 1789 року Національна асамблея прийняла Декларацію прав людини та громадянина. Документ, що виклав нову візію громадянства. Декларація заявила, що всі люди народжуються вільними та рівними у правах, і що ці права включають свободу, власність, безпеку та опір приниженню. Це була радикальна зміна старого порядку, де права та привілеї в основному визначалися соціальним статусом. Революція також побачила появу нової політичної сили – якобінців. Вони захищали найнижчі верстви населення і хотіли збудувати республіку на основі принципів свободи, рівності і братерства. Під їхнім впливом революція взяла більш радикальний оберт і завершилась періодом терору. Однак революція також призвела до значного розширення громадянства. Вперше громадянство було розширено на всіх дорослих чоловіків, а не лише на власників нерухомості. Це був великий крок до сучасної концепції універсального громадянства. Хоча революція і проголосила рівність усіх громадян, але здогадайтеся, що? Так, жінок знову прокатили. Також ці права не стосувалися колоніальних суб'єктів Франції, а нащо вони їм? Ну і вони часто попиралися через політичне насильство. Американська революція.
За Атлантикою американська революція, вона ж війна за незалежність, боролися за свій вигляд громадянства. До революції британські колоністи в Америці вважали себе британцями і були підпорядковані як суб'єкту британській короні і королю. Революція спровокувала радикальну зміну в цих відносинах, адже колоністи почали бачити себе не як суб'єктів, а як громадян. Вони вірили, на словах Томаса Джефферсона, що вони були наділені певними невід'ємними правами, включаючи життя, свободу та прагнення до щастя. І вони стверджували, що це обов'язок уряду забезпечувати ці права. Це була революційна концепція в той час, і вона поклала основу для американського розуміння громадянства. Вона визнавала, що громадяни не просто суб'єкти влади, але активні учасники в урядуванні з правом на протест та революцію, якщо влада не виконує своїх обов'язків. Після війни за незалежність новостворені Сполучені Штати зіткнулися з проблемою, бо вони не знали, хто саме має бути громадянином. Конституція США, ратифікована у 1788 році, забезпечила основу для цього, встановивши принципи представництва демократії, верховенства права та права особи. Однак Конституція чітко не визначала, хто має право на отримання громадянства. У перші роки республіки був короткий період, коли деякі штати надавали виборчі права не тільки білим чоловікам, а навіть і жінкам. Однак ці експерименти були недовгими. Вже на початку 19 століття виборче право було лише у білих чоловіків-землевласників. Це виключення жінок, рабів та інших маргінальних груп було явним протиріччям до принципів революції. Корінні американські народи, що жили на цій землі задовго до європейських колоністів, також були виключені з громадянства. Їх часто розглядали як чужинців, а їхні права та суверенітет ігнорувалися. На жаль, це була болюча частина історії США, і вона все ще не завершена. 19 сторіччя. Ми доходимо до 19 сторіччя, і тут більшість концептів громадянства проходять до своєї, скажімо так, фінальної стадії. Тобто на нього впливають суспільні аспекти, сім'я, військова служба, різні політичні моменти і права та обов'язки, а головне – національні чинники. Так, у 19 сторіччі більшість громадянства стає, скажімо так, націоналістичним. 20 сторіччя. Переходячи до 20 століття, його перша половина – це все ще націоналістичні країни і дві світові війни, одну з яких розпочали націонал-соціалісти. Проте друга половина 20 століття принесла значну зміну балансу обов'язків та прав громадянина. Загальна декларація прав людини 1948 року була значним моментом, проголошуючи, що всі люди народжуються вільними та рівними у гідності та правах, незалежно від їхньої національності, етнічності або статі. Це був великий крок до сучасної концепції громадянства, яка охоплює не лише права та обов'язки, але й соціальний захист та відносини між особами та суспільством. Але еволюція громадянства не зупинилася там. У міру того, як суспільство ставали більш складними та взаємопов'язаними, з'явилися нові обов'язки та відповідальність. Наприклад, з появою екологічної свідомості наприкінці ХХ століття обов'язок захисту довкілля став важливим аспектом громадянства. Окрім збереження навколишнього середовища, ХХ століття також бачило зростаючий акцент на соціальній відповідальності. Право на роботу, на вільний вибір занять, на справедливі та сприятливі умови праці та на захист від безробіття – все це закріплено в загальній декларації прав людини. Також там закріплено право на рівень життя, достатній для здоров'я та благополуччя себе та своєї сім'ї, включаючи харчування, одяг, житло та медичне обслуговування. І протягом другої половини ХХ століття ці проголошені цінності інтегрувалися у політичне і соціальне життя. Але, на жаль, далеко не всюди це працює. У ХХ столітті громадянство перестало бути більше про національність та етнічність і стало більше про права і обов'язки у суспільстві. Якщо ви дійшли до цієї частини, то я думаю, відео вас зацікавило, а отже, йому можна поставити лайк. А ще, якщо у вас з'явилися ідеї, коментарі, чи я щось кажу не так, то обов'язково діліться цим у коментарях. Ми далі будемо створювати контент і розвиватися. І було б непогано, якби ви нас підтримали, бажано фінансово. Це можна зробити тут на Ютубі, натиснувши кнопку «Спонсорувати», або перейти за посиланням в описі на платформу Buy Me a Coffee і обрати підписку там. Громадянство у 21 сторіччі у різних країнах світу. У 21 сторіччі концепція громадянства продовжує розвиватися. Так, вона базується на основах, що були закладені
раніше, особливо у 20 сторіччі. Але тепер воно стикається з новими викликами. З глобалізацією, змінами клімату та новими цифровими технологіями, які докорінно змінюють наше життя. Тому я пропоную розглянути, як працює громадянство у деяких країнах. Сполучені Штати. Основи громадянства США йдуть ще з часів Американської революції. Але вони, звісно, видозмінилися, тому давайте розглянемо їх детально. Щодо прав, громадянин США користується широким спектром свобод, гарантованих Конституцією. Це включає свободу слова, релігії та зборів, право голосу та право на справедливий суд. В США також є сильний захист прав власності та економічної свободи. Щодо обов'язків, від громадян США очікують поваги та дотримання федеральних, штатних та місцевих законів, сплати податків, служіння у журі присяжних, коли це потрібно, та захисту країни, якщо виникає потреба. Деякі з цих обов'язків регулюються законом, тоді як інші є більш питанням громадської відповідальності. Як отримати громадянство США? По-перше, народитися на території країни. Другий варіант – бути дитиною громадянина США. Третій варіант – натуралізація, тобто довгий час прожити на території Сполучених Штатів та здати екзамен на громадянство. Щодо соціального захисту, громадяни США мають доступ до різних форм державної допомоги, таких як соціальне забезпечення, Medicare та Medicaid. Однак доступ до цих програм часто пов'язаний з певними критеріями прийнятності, наприклад, наявність роботи. Нарешті, відносини між особами та суспільством США характеризуються сильним акцентом на індивідуалізм та особисту свободу. Однак це збалансовано визнанням важливості спільноти та громадської участі. І, звичайно, політичні кризи розривають американське суспільство і знецінюють американську ідею. Проте вони шукають нові способи створення американської ідентичності. Європейський Союз. Тут би я хотів почати з трьох унікальних країн, з трьох унікальних націй. Це Латвія, Естонія та Литва. Вони мали дуже складний історичний шлях до усвідомлення того, як повинно виглядати їх громадянство. Естонія найпівнічніша, відома своїм цифровим суспільством і прекрасною середньовічною архітектурою. Латвія, що знаходиться посередині, славиться своєю багатою музичною традицією та космополітичним містом Рига. Литва, найбільша і найпівденніша, пишається глибокою історичною спадщиною та захоплюючою архітектурою бароко у Вільнюсі. Ці держави вперше з'явилися як незалежні після Першої світової війни. Кожна з них встановлювала власні закони про громадянство на основі принципів національності та походження. Але, на жаль, їхня незалежність не була довгою. І у 1940 році вони увійшли до складу Радянського Союзу за пактом Молотова-Ріббентропа. Під час радянського правління на ці території була переселена велика кількість небалтійського населення з інших республік Радянського Союзу. А що ж було з ними робити після 91-го року, коли країни знову отримали незалежність? Естонія і Латвія обрали шлях правової наступності, визнавши громадянами тільки тих, хто був громадянином до радянської окупації, та їх нащадків. Це залишило велику кількість переважно російськомовних мешканців як негромадян, статус, який для них існує і до сьогодні. Литва, з іншого боку, надала громадянство усім своїм мешканцям на час незалежності, створивши більш інклюзивний, але не менш складний ландшафт громадянства. А ще ж є такий кейс, як подвійне громадянство. Тому давайте розбиратися, як це все працює. Познайомтесь з Анжелікою. Вона народилася та виросла в Литві, але її батьки з Польщі. Литва, як правило, не дозволяє подвійного громадянства, але є винятки. Оскільки батьки Анжеліки з країни, яка з Литвою має угоду про подвійне громадянство, вона може мати як литовське, так і польське громадянство. Тепер вирушимо на північ, до Естонії, і зустрінемося з Оскаром. Оскар народився в Естонії, але він переїхав до Сполучених Штатів для роботи та став громадянином США. На відміну від Литви, Естонія взагалі не дозволяє подвійного громадянства. Тому, коли Оскар став громадянином США, він мусив відмовитися від естонського громадянства. Ці приклади підкреслюють різні підходи до подвійного громадянства у таких ніби схожих країн. А ще є такий кейс, як громадянство ЄС. Коли Балтійські держави приєдналися до Європейського Союзу у 2004 році, автоматично усі їх громадяни отримали громадянство Європейського Союзу. А це означало, що вони могли жити і працювати у будь-якій країні ЄС. Повернемось до Анжеліки. Вона, як громадянка ЄС, може працювати в Берліні, навчатися в Мадриді і жити на пенсію в Афінах. Вона має свободу переїжджати та оселятися будь-де в ЄС. Тепер познайомимось з Сергієм, російськомовним мешканцем Латвії. Сергій народився за часів радянської епохи. І, як багато російськомовних, залишився негромадянином після того, як Латвія знову стала незалежною. Однак після того, як Сергій перестав думати як мокшанин та здав тест на знання мови та історії Латвії, він отримав громадянство.
і, відповідно, громадянство ЄС. Проте є в мене ще один приклад. Давайте порівняємо історію Сергія і історію Івана, російськомовного мешканця Естонії. На відміну від Сергія, Іван не видавив з себе раба і не став громадянином Естонії. Як негромадянин, Іван не має таких же прав, як і естонські громадяни. Він не може голосувати на національних виборах або працювати на певних посадах у державному секторі. І хоча Естонія є частиною ЄС, Іван, як негромадянин, не користується перевагами громадянства ЄС. Членство в Європейському Союзі також має свої виклики. Якщо ви держава ЄС, то ви повинні дотримуватися правил і законів, які можуть конфліктувати з вашими державними інтересами. Свобода пересування за директивою 2004/38 ЄС, яка і відповідає за вільне пересування громадян в ЄС, також приносить виклики. Це вимагає від країн-членів забезпечити своїх громадян достатніми ресурсами та страхуванням від хвороб, щоб вони не стали тягарем для соціальних служб інших держав-членів під час їх перебування. Наприклад, давайте розглянемо справу, що стосувалася Великої Британії у 2012 році. Тоді Європейська комісія подала на них до суду за те, що вони неправильно або не повністю впроваджують директиву. Проте ця історія вирішилася сама собою з Брекзитом. Азія. Тепер давайте переїдемо до Азії і звернемося до двох сусідніх країн, які мають повністю різні концепції громадянства, але це один народ. Південна Корея, відома своїми технологіями, досягненнями та національною стійкістю, має демократичну систему, де громадяни користуються широким спектром прав та свобод. Однак вона також стикається із значними проблемами соціального захисту, особливо у літніх людей. У Південній Кореї громадяни мають право голосу, свободу слова та право на справедливий суд. Вони також мають обов'язки, такі як обов'язкова військова служба для чоловіків. І навіть якщо ти професійний гравець StarCraft, відкосити не вийде, будеш служити. Однак, незважаючи на економічне процвітання, Південна Корея має один з найвищих показників бідності серед літніх людей у розвиненому світі. Багато літніх південнокорейців стикаються з фінансовою невизначеністю через комбінацію недостатньої державних пенсій, слабкої соціальної підтримки та традиції пошани старих, яка швидко зникає у суспільстві. З іншого боку, Північна Корея є однією з найбільш репресивних країн у світі. Уряд, очолюваний Кім Чен Іном, зберігає строгий контроль над усіма аспектами життя, включаючи права та обов'язки усіх громадян. У Північній Кореї концепція громадянства тісно пов'язана з вірністю державі та її лідеру. Уряд не терпить незгоди та обмежує основні права, такі як свобода вираження думки, зборів та релігії. Він також вимагає примусової безоплатної праці від більшості свого населення, включаючи робітників, жінок, дітей, в'язнів, щоб контролювати свій народ та підтримувати свою економіку. Тобто, має таке собі повернення до самого початку з вавилонською моделлю і рабами. Північні корейці не вільні у виборі своєї роботи. Уряд призначає роботу як чоловікам, так і незаміжнім жінкам з міст та сільської місцевості. Теоретично вони мають право на зарплату, але в багатьох випадках ці підприємства її не виплачують, змушуючи їх шукати іншу роботу для виживання. І в той самий час ще й платити хабаря, щоб не йти на офіційно призначене місце роботи. Обидві країни ілюструють, як концепція громадянства може бути створена політичними, економічними та соціальними факторами. Південна Америка. У Південній Америці концепція громадянства тісно пов'язана з боротьбою за соціальну справедливість та рівність. Для прикладу, давайте розглянемо Чилі та Еквадор. У Чилі протести, що почалися у 2019 році, через підвищення тарифів на метро, швидко переросли у ширше невдоволення вартістю життя та нерівністю. Реакція уряду, яка включала введення надзвичайного стану та комендантської години, призвела до зіткнення з протестувальниками. Неспокій призвів до щонайменше 11 смертей та значних пошкоджень інфраструктури. Незважаючи на скасування підвищення тарифів, протести виявили глибоке незадоволення серед населення, підкресливши розрив між правами, якими громадяни мають користуватися, та реальністю, яку вони отримують. Ситуація в Еквадорі подібна. У 2019 році країна пережила широкомасштабні протести, спровоковані рішенням уряду припинити субсидії на паливо. Цей крок був частиною заходів економії, домовлених з Міжнародним валютним фондом, але це призвело до різкого зростання цін на паливо. Протести, очолювані групами корінного населення, призвели до загальнонаціонального страйку, насильства та тимчасового переїзду уряду зі столиці. Уряд, врешті-решт, відновив субсидії на паливо, але протести підкреслили напруженість між економічними інтересами політиків та правами і заможністю громадян.
У Чилі протести призвели до зобов'язання переписати Конституцію країни, реліквію аж диктатури Піночета, яку багато чилійців вважають засобом закріплення нерівності. Ці події підкреслюють силу народу в здійсненні змін, але вони також підкреслюють постійну боротьбу за справжнє громадянство, за права та захист, які мають надаватися за цим статусом. Африка. Концепція громадянства в Африці – це складна вишиванка, сплетена з ниток колоніальної спадщини та надій на післянезалежності. Почнемо з колоніальної спадщини. Під час колоніальної епохи Африку розділили європейські держави, не звертаючи уваги на культуру та етнічні кордони, які існували протягом століть, а часом тисячоліть. Це довільне поділення континенту має тривалі наслідки для концепції громадянства в багатьох африканських країнах. У період після незалежності багато африканських націй зіткнулися з викликом створення нової національної ідентичності. Ейфорія від незалежності часто супроводжувалася політичною нестабільністю, оскільки новостворені нації боролися за створення демократичних інститутів та управління етнічними напруженнями. У багатьох випадках концепція громадянства стала інструментом маніпуляції для отримання політичної влади, коли одна нація переважала над іншою. Візьмемо, наприклад, Руанду. Після отримання незалежності від Бельгії у 1962 році країна пережила серію жорстоких етнічних конфліктів, які закінчилися геноцидом 1994 року. Геноцид, під час якого відбулося масове вбивство народу Тутсі етнічними хуту, був жорстокою демонстрацією того, як концепція громадянства може бути спотворена та використана як зброя. Після геноциду Руанда зробила значні кроки в напрямку відновлення свого суспільства та перевизначення своєї концепції громадянства. Сьогодні країна акцентує єдність та примирення, закликаючи усіх громадян в першу чергу ідентифікувати себе як руандійці, а не тутсі або хуту. Проходячи через концепцію громадянства на багатьох континентах, ми бачимо, як складно та еволюційно формується ця ідея під впливом багатьох факторів. Кожен регіон та кожна країна мають своє унікальне тлумачення, що таке бути громадянином. І Україна не є виключенням. Громадянство України. Історія. Перший закон про громадянство України був прийнятий 2 березня 1918 року за часів Української Народної Республіки. Згідно з цим законом, громадянином вважалася особа, яка народилася, постійно проживала в Україні та отримала відповідне свідоцтво. Подвійне громадянство було виключено. Цей закон був розкритикований як недемократичний та національно упереджений неукраїнською частиною суспільства. Було запропоновано 2 альтернативні проекти. Перший поданий від імені єврейської фракції 20 квітня 1918 року. По суті, запропонував нульовий варіант. Усі суб'єкти колишньої Російської імперії, які народилися в Україні або постійно проживають на її території в день публікації цього закону, були визнані громадянами Української Народної Республіки. Другий проект був підготовлений комісією Міністерства юстиції, яка визначала громадянство Української Народної Республіки як державно-правову належність особи до української держави, створюючи права та обов'язки громадянина. Всі російські суб'єкти, які постійно проживали в Україні до 19 липня 1914 року, були визнані громадянами Української Народної Республіки. Однак ці альтернативні проекти не були прийняті Центральною Радою. Після перевороту 2 липня 1918 року гетьман Скоропадський прийняв закон про громадянство Української держави, основні положення якого були запозичені з проекту закону про громадянство Української Народної Республіки. Тут треба перемотати 72 роки кривавого кошмару. Під час розпаду СССР 16 липня 1990 року була прийнята декларація про державний суверенітет України. Вона проголосила, що Україна відтепер має власне громадянство та гарантує кожному громадянину право зберігати громадянство СССР. Громадянство України – особливості. Конституція України та Закон про громадянство України є 2 головними правовими документами, що регулюють громадянство. Вони встановлюють, що громадянство базується на принципах верховенства права, поваги до прав людини та громадянських свобод, а також захисту інтересів громадянина та держави. Хто вважається громадянином? Громадянином України вважається будь-яка особа, якій було надано громадянство відповідно до законів України. Це включає осіб, які були громадянами Української РСР на час Декларації Незалежності 24 серпня 1991 року, та тих, хто отримав громадянство через натуралізацію, народження або інші законні засоби. Права та обов'язки громадян.
Громадяни України мають широкий спектр прав та свобод, включаючи право брати участь у політичному житті, свободу слова та право на справедливий суд. Вони також мають право вільно пересуватися та вибирати місце проживання в Україні, вільно залишати Україну та вільно в'їжджати в Україну без перешкод. Однак ці права супроводжують обов'язками. Громадяни зобов'язані поважати та дотримуватися Конституції та законів України, сплачувати податки та служити в армії або виконувати альтернативну невійськову службу, коли це потрібно. Як стати громадянином? Існує декілька способів стати громадянином України. Громадянство можна отримати за народженням, якщо принаймні один з батьків є громадянином України. Громадянство також може бути надано через натуралізацію, що вимагає від особи законного проживання в Україні протягом принаймні 5 років, наявності законного джерела доходу та володіння українською мовою. Припинення громадянства України. Громадянство України може бути припинено кількома способами. Це включає добровільну відмову, втрату громадянства через добровільне прийняття іноземного громадянства та позбавлення громадянства у випадку шахрайського отримання. Однак це те, що написано в законі. В реальності зараз для нас громадянство – це брати участь у захисті держави, слідкувати за політичними процесами і не давати спуску нашим обранцям, а також приймати участь у громадському житті. І якщо ми не будемо цього робити, то, можливо, з часом ми можемо отримати нову затишну диктатуру, адже ми не будемо контролювати, хто і що робить, і наше суспільство розвалиться. І це саме час згадати про наших захисників і допомогти їм разом з фондом «Повернись живим». Адже саме вони надихають усіх наших громадян своїм прикладом. Посилання ви знайдете у описі до цього відео. Усім дякую за перегляд і сподіваюся, ролик вам сподобався і ви гарно провели час. Все ще нагадую, якщо ви ще не підписані на наш канал, саме час підписатися і пробити в дзвін, щоб не пропустити нові ролики. Також обов'язково пишіть свої коментарі про те, як вам ролик, і чи хочете ви ще більше таких монументальних праць. Усім дякую за перегляд! Ось і все запитання.